з'їлися, як обично буває. Я їм завжди кажу, розчитуйте те, що може бути трафік, може десь бути шламбаум, закритий, коли поїзд буде йти, може ще якісь бути проблеми, так що коли розчитуйте, в Америці транспорту багато. Ну, але молоді не завжди розчитують на це, і буває трошки запізнюється. Вже вони є, бачите, вже стоять, вони приїхали, дуже швидко підготувалися, і зараз будуть заходити. Так що займайте удобні місця, там, де вам буде удобно, сідайте наперед, будь ласка, спереді ще місця. Не переживайте, вас ніхто взад не пересадить. Ви знаєте, слово Боже, коли приходиш на весілля, не сідай спереді, бо прийдуть поважні гості, і тебе пересадять взад, тобі буде неудобно. Але вас не пересадять, не переживайте. Сідайте наперед зразу. Це ви є всі поважні гості. Займайте місця там, де вам удобно. Хай Бог всіх вас благословить. Каже слово Боже, хай вийде невеста із своєї горниці. Давайте ми всі станемо, будемо зустрічати невесту. Я попрошу вас всіх, будь ласка, присядьте, молоді їхні дружки будуть стояти. І запрошу Володю Моніча, пастора церкви, де була невеста Аня, щоб він призвав нас до молитви, сказав деякі свої побажання, свої слова. Будь ласка, брат Володимир. Дякую, брат пастор. Брати і сестри, всі присутні, давайте всі разом скажемо слава нашому Господу. Я дуже вдячний Господу за день, який Господь дарував для наших молодих, і бачивши Аню на цьому місці, в другому статусі. І хотів би призвати разом з вами Боже благословення. Можливо, хтось подумає, це є случайність. Ні, сестри і браття, у Господа случайності не буває. У Господа тільки є воля Божа, і ми повинні прийняти це як волю Божу. І Бог через пророка Єремію
Він сказав такі чудові слова. Бо, каже, тільки я знаю, який маю намір відносно вас, а наміри Божі для того, щоб дати їм життя, будущність і вселити в їх надію перед Господом. Цей день, він день немаловажний. Цей день є дуже високий перед Господом, тому що формується ще одна сім'я, яка буде жити для слави Божої, яка буде годувати сім'ю, зростати її і вести знову ж для Бога, для того, щоб славилось Боже ім'я на цій землі. На початку Біблія говорить для кожного із нас, особливо євангеліст Іван, він, звертаючись словом Господнім, описує ту подію. Подію за Ісуса Господа нашого, Ісуса Христа. І там в Слові Божім написано такі слова. На третій день був брак в Кані Галілейській. І там був званий Господь наш Ісус Христос, був званий ученики Господні. Брати і сестри, рівно то і сьогодні на нашому місці. Ми знаємо, і кожен із нас прийшов для того, щоб порадіти Господом, порадіти нашим молодим. Але як добре, що наш Ісус Христос приходить так, як і прийшов в Кану Галілейську. На то ми маємо молитву. І ми в цій молитві будемо предстояти перед Господом, щоб та радість, яка сьогодні у наших молодих, вона наповнила і наше серце. Даби ми, призвавши Боже благословення, могли радіти разом. Одне із місць Святого Письма є, говорить Біблія такими словами. Каже, підіть і подивіться на царя Соломона, в вінце, в котрому вінчала його мать його, в день бракосочетання його. Сьогодні Бог дав вам добре життя. Подарив своєї руки вас друг другу. Зато ви повинні бути благодарні Богу. І моє бажання, щоб кожен із вас прийняв як з руки Господні для свого життя. Ти повинна прийняти свого чоловіка, як від руки Господні. І ти повинен прийняти Аню, як з Божої руки, як подарок для твого життя. І хочу сказати наперед, що щастя в ваших руках. І дав би Господь, щоб ти боровся за щастя, як свого часу Іаков, коли став в проломі. І він казав, не відпущу, доки ти мене не благословив. Не благословиш. Нелегке було перед ним в житті своєму випросити благословення на сім'ю, на дітей, на все насліддя Господнє. І він випросив. І Бог благословив. Каже, заря сходить. А він каже, не відпущу. Ось так ти повинен боротись за щастя твоє. І так, ще раз нагадаю, на третій день був брак в Кані Галілейській. І там був званий сам Ісус Христос. Давайте ми встанемо на наші ноги і покличемо до Господа в молитві нашій. Отець Небесний, стояв в домі Твоєму перед лицем Твоїм, в собранні святих Твоїх. Хочеться дякувати Тебе за велику вірність Твою, за Твою безмежну любов, яку Ти дарував для кожного із нас. Слава Тобі, Господь. Я дякую Тебе, що бачу на цьому місці Аню своїм нареченим, Господь. І розумію, що це все прийшло з руки Твоєї і по волі Твоїй, Господь. І я Тебе щиро дякую, Господь, за цей день, який Ти дарував для їхнього життя. Слава, слава Тобі, Господь. Ти достоїн прийняти хвалу і славу. Господи, у них сьогодні день бракосочетання. Як би хотілося, щоб Ти прийшов на це весілля, Господь, щоб Ти наповнив це весілля радостю, і як свого часу в Кані Галилейській, Господи, був недостаток, Ти сповнив його, Господь, Ти знаєш їхні трудності, Ти бачиш їхні переживання, Господь, і то, що недостає для їхньої повної радості, я прошу в Тебе, Господь, дай для них, нехай це їхнє життя, яке Ти даруєш для них, на цій землі буде благословенне Тобою, нехай вони насолоджуються друг другом. Господи, будують цю сім'ю для слави Твоєї. Будь з ними в цій дорозі. Бережи їх і благослови. Благослови брата Сашу, який буде давати настанову для їхнього спільного життя. Нехай в цьому всьому будуть слова Твої і порада Твоя для їхнього життя. Ми Тебе просимо, будь з нами на цьому весіллі. Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Шановні друзі, перед нами молода пара. Брат Микола Пащук і Аня Ткаченко. Після вінчення, після нашої молитви спільної, Аня, ти згідна будеш? Буде нова вже фамілія, то буде нова сім'я. Буде Пащук
Микола і Аня. Так, Аня? Ви знаєте, я знаю, що вони готовились до того дня. Слово Боже каже, для невісти даний час приготуватись. І вона готовилась, особливо невіста. Я знаю, що всі взори завжди направляються на весілля саме більше на невісту. Звертаю свою увагу на її плаття, на її наряд. Прекрасна. Знаєте, це є преобраз. Так сьогодні церква, невіста Христа, готується до зустрічі з своїм женихом на облаках. Коли Дух Святий підніме свою церкву, невісту Христа, буде прекрасна зустріч на облаках з Ісусом. І дане їй время, даний час приготуватися, облігтися в сон чистий і світлий. Вісон же є, праведність святих. І вони готувалися. І ми раді, що вони сьогодні стоять перед лицем Божим в церкві Господній. Ми запросили Ісуса Христа в нашій молитві, тому що Слово Боже каже, ми читаємо 30 розділ пророка Ісаї, горе непокорним синам, який заключає союз, но без мене, діли совіщання, но не по духу моєму. Там, де роблять це без Бога, такий буває результат. Ми не раз задаємося питання, Господи, чому ця епідемія, розвод, коли розпадаються сім'ї, зайшла даже в християнство, в церкви. І на сьогоднішній день, в Америці, більше 50% сімей розпадається. І не просто у світі, а навіть в церкві. Чому? Щось робиться неправильно. Я розумію, коли все робиться правильно. Коли правильно закладається фундамент, такий шлюб благословляє Бог. Така сім'я буде щаслива сім'я, благословенна. Я бажаю, щоб дійсно Микола і Аня, вони були благословені Богом. Щоб вони були щасливі. Щоб це була сильна, щаслива і благословена сім'я. Я люблю казати, сильна сім'я – це сильна церква. Сильна сім'я – це сильне государство. Але якщо сім'я розпадається, якщо сім'ї отакі розпадаються, якщо такі сім'ї в церкві, така церква, таке государство. І тому моє бажання, щоб дійсно вони були щасливі. Ви знаєте, для того, щоб сім'я була благословенна, дещо треба правильно зробити. І давайте ми сьогодні розсудимо або розберемо 4 основних питання. Перше всього, що таке сім'я, що таке шлюб? Друге, хто создав сім'ю або шлюб? Третє, які цілі для шлюбу, для сім'ї. І четверте, які обов'язки сім'ї. Коли вони виконують свої обов'язки, така сім'я буде щаслива і благословенна. І так, хтось сказав, шлюб – це священний союз двох людей, протиположної статі, оснований на любові і на все життя. Або, як мені подобається в русському перекладі, брак – це не контракт, заключений ради вигоди или ради тілесних удовольствий. Заключено на короткое время, готовое к быстрому расторжению. Это обещание верности, которое дается пред Богом и на всю жизнь. Вы чуете, обещание верности, которое дается пред Богом и на все життя. Поэтому я хотел бы запитать вас, Микола и Аня, вы хотите создать семью. Скажите, будь ласка, как надолго вы хотите объединять свою долю, создать семью? На рік, на два, чи на все життя? На все життя. Я не раз запитую молодих, що вони своїми устами сказали, бо сила в їхніх устах. І осуд своїх, от слов своїх чоловік оправдається, написано, і осудиться. Тому я хотів би, щоб вони заложили свій розум, свою голову з самого початку, раз і на все життя, скільки Бог назначив нам життя на цій землі. І тому, коли так молоді настраюють себе, тоді вони стараються зберігати сім'ю, зберігати шлюб свій. Хай Господь допоможе вам, щоб дійсно ваша сім'я була сильна сім'я і благословена Богом. Чому я так запитую? Тому що в мене є друг один. Він працював в одній великій американській церкві. І одного разу, коли до мене приходить один американець і каже, Алекс, щось моє життя не складається. Уже пастор мене третій раз буде сочитувати. Але я сильно не переживаю, скільки треба, стільки сочитає. Я ж мільйонер, я ж содержу мого пастора. Ви знаєте, отака епідемія зайшла даже в церкву. Якби бережи Бог, щоб в наших церквах слов'янських було щось подібне. Я бажаю, щоб дійсно сім'ї народу Божого були сильні сім'ї. Образцові сім'ї, щоб на них дивилися і сказали, прекрасна сім'я. Понятно, сім'я, я люблю казати, як міні-рай має бути. Куди спішить чоловік, там дружина його любляща, його чекає. Але так буває часто, що в сім'ях буває як міні-ад. Але я розумію, що це не рай і не ад. Але це є чистилище. Я хотів би, щоб ви дійсно це зрозуміли. Люди очищаються в сім'ї, обновляються в сім'ї, приліпляються один до одного. Привикають, приймають один одного. Запам'ятайте, ваша задача буде прийняти друг друга таким, який ви є. Пам'ятайте, що ви не зможете перестроїти один одного. Ви не зможете зламати характер один одного. Ви не зможете змінити свій лад. Ваша задача – прийняти друг друга таким, який ви є. Любити, поважати, цінити і благословляти. Знаєте, і так, шлюб – це священний союз. І знаєте, мені не подобається, коли люди роблять із шлюба сьогодні шоу,
виставку моди або красоти. Якщо священний, значить до нього треба по-серйозному відноситись, по-священному. І тому, Микола і Аня, ви знаєте, є фундамент шлюбу, фундамент сім'ї. І коли це строїться не на фундаменті, без фундамента, Христос сказав, за два будівничих, які будують свій дім, один каже на піску, без фундамента, а другий на камні, на фундаменті. Приходить час, я вам скажу, що у вас так само. Знімається той наряд прекрасний, свадебний, одягається буденний халат, і починається реальне буденне життя. І будуть всякі трудності, будуть переживання, будуть недорозуміння, це закономірно. Але там, де є фундамент, ніякі бурі, ніякі вітри, ніхто не зруйнує вашої сім'ї. Христос сказав, приходить час, і на цей дім налягають води, дують вітри, і цей дім, який не має фундамента, розрушиться до основання. Який має фундамент твердий, він стоїть твердо. Ми це не раз бачимо на практиці, правда? Так само я бажаю, щоб у вас теж був сильний, хороший, благословений фундамент. Хороший фундамент – це святе богобійне життя. Коли молоді люди все роблять з Богом, коли служать Господу, коли посвятили своє життя для Бога, коли Господь поміняв характер їхній. І таким людям легко між до собою зживатися. Чому? Тому що хто во Христі, тот новий твар. Древнє пройшло, тепер все нове. Тобто нове творіння в Христі Ісусі. Їх новий характер. Вміють любити, вміють прощати. Вміють прийти і сказати, дорогенька, да, я глава сім'ї, але я винуватий, прости мені. Не пободрствував, ну десь трошки загрубо сказав, може неакуратно сказав. Знаєте, це сім'я. Або вам так само, Аня приходить, дорогенький, я винуватий, прости мені. І прощають, має три слова, рішають цю проблему сім'ї. Дорогенький, винуватий, прости. Але як часто буває молодим людям тяжко сказати ці три слова, щоб рішилася ця проблема, щоб знову прийшла мир, любов, злагода і розуміння в сім'ї. Та Бог благословить вас в цьому і поможе. Питайте, святе богобійне життя, коли Господь живе в сім'ї, в їхньому серці, там благословіння Боже, там щастя, там, де Христос, ми співаємо пісню, там радостю все дише, смолкають плач, уходять гори проч. А там, де Ісуса немає, там буває біда, там буває горе, там буває немає любові. Бо Христос, Він є князь миру, приносить мир. Він є любов, Він приносить любов в ту сім'ю. І тому я бажаю, щоб у вашій сім'ї на першому місці був Господь. Читаємо Біблію, починається, дивіться, саме з початку Біблія. Вначалі Бог сотворив. Хай буде в вашій сім'ї, вначалі Бог, а потім остальне все. А потім сім'я, а потім праця в церкві, а потім своє хобі, а потім робота так само, все остальне. На першому місці Бог. І коли у вас на першому місці буде Бог, там буде любов, бо Бог є любов. Там буде мир, там буде взаєморозуміння, там злагода буде. Але любіть Господа, майте Божий страх. Хай Бог вас цьому благословить. Друге, тоді, коли сім'я будується на любові. Не просто, що вона сьогодні сама гарна, сама прекрасна. Біблія каже, миловидність обманчива, красота суетна. На жена боящаяся Господа достойна похвали. І молоді браття часто обирають, ну, не можуть знайти в одному штаті, їдуть в другий, третій, об'їдуть всю Америку, шукають красавицю, що була. Але дуже важливо, всі дівчата красиві, дівчата, не смущайтеся, ви всі гарні, Бог створив прекрасними людьми. Коли Бог створив першого чоловіка, сказав, весьма хорошо, всі гарні дівчата, всі хороші. І так часто на цвіт, на вкус і цвіт товариші нет. І там вибирають кожен свій по своєму вкусові. І тому Господь сотворив так само Аню, гарну, прекрасну. Але це не головне. Ви знаєте, друге, вибирає так, щоб вона була авторитетна, популярна була, гарний голос мала, видна була всіда на сцені. Це добре, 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 коли співає в церкві, коли треба славу Божу, не треба себе показати, все хорошо. Але це ще не є головне. Вибирає таку, щоб мала добру професію, вона вивчилася, 5 років вчилася, прекрасну професію має, в медицині працює, добрі гроші заробляє. Я колись сказав, у мене на компанії один інженер каже, оставляю роботу, йду бебісітером, бо жінка родила бебі, а вона піде на роботу, бо ж вона в медицині, більше грошей за мене заробляє. Так в Америці буває. Нормально. І тому я всякому молодим людям, вчіться, будь ласка, майте добру професію, щоб мали легку, добру роботу, добре заробляли, ще й жертвували в церкву, і далі бачили бідного, сироту і вдову. Але ще раз, коли це не зовсім головне. Але саме головне, коли сім'я будується на любові, щоб була любов перше всього. І ми читаємо, каже, «Более всего облекитесь любов», каже апостол Павло, писані Коринфянам 1, писані 16 розділ 14 віршик. «Более всего облекитесь любов, которая есть совокупность совершенства». Тобто, коли всі досконалості взяти разом, це є любов,
совокупність совершенства, зібрані всі досконалості разом. І тому я хотів би запитати вас, Микола, на якій основі ти будуєш свою сім'ю? На любові? Чи, можливо, із-за того, що Аня сьогодні саме гарна для тебе? Добре, гарна. Те, що вона хороший характер має? Добре. Може, голос має добре, не знаю. Але чи те, тому, що в тебе є любов в серці? Якщо ти по любві хочеш створити сім'ю, скажи, будь ласка, що по любві. По любві, ви чуєте? Аня, ти мала право сказати, серцю не прикажеш. Я кажу так інколи дівчатам. Дівчата, якщо нема в серці, так і скажіть. Нічого, хлопець знайде собі другу. Але виходьте заміж по любові. Ну, але тоді, коли дійсно Господь вам посилає, то будьте дуже бдітельними. Не пропустіть свого варіанта. Бо багато дівчат, які упустили, і кажуть, тепер мушу сидіти. Упустила своє. Тобто треба дуже бдітно бути. Молитися, нуждатися перед Богом. Прислухатись до свого внутрішнього голоса. Біблія каже, Бог производить нас хотіння і дійство по своєму благоволенню. Це не обов'язково вже все абсолютно знати, всі тонкості, деталі розпізнавати. Саме головне, коли це Бог посилає, Бог і благословляє. І тому важливо знати, це від Господа. Ви знаєте, коли в свій час Ревека виходила заміж за Ісака, то Слово Боже каже, вона не бачила його лице навіть. А вона настільки була увірена, що Бог посилає для нього, для неї Ісака. А вона була увірена точно, що це діло від Господа. І вона прямо сказала, піду. Питають Ревека, підеш з цим чоловіком? Прийшов Єлізєр, щоб взяти Ревеку і завести її до Авраама, бо там є Ісак, який чекає, який нуждається в дружині. І вона зразу сказала, піду. Даже не бачила. Чому? Бо це від Бога було. Вона була увірена, Бог помилки не зробить. І нам важливо, і дівчата, мати увіреність в його серці. Так само молодим братям, перше, ніж зробити предложення, ніж подавати повод, ніж дарити кольцо, будьте увірені, вона вам дана від Господа. Наблюдайте зі сторони. І коли точно будете увірені, Господь вам скаже ваше серце, то дійте, кидайте повод. Покажіть, що ви не розодушні. І довго не ходіть, не дрожіть. Робіть предложення. Робіть це розумно, правильно, по Писанню. Хай Бог благословить вас цьому. Аня, до тебе опять. Скажи, будь ласка, чи дійсно з любові свого серця ти вирішила виходити заміж за Миколу? Чи є якась друга причина? Всякі бувають причини. Чи тебе хтось вговорив, мама сказала, виходь, Аня, за Миколу, тобі треба заміж виходити. Чи друзі, чи в тебе є любов в своєму серці? Скажи, будь ласка. І чого є така? По любові, яка виходить заміж, Аня. Знаєте, це є основа для сім'ї. Ніяка друга причина, по любові. Хай з цього Бог благословить. Слідуйте, коли молоді люди роблять правильно все. Коли приходять до батьків, до тата, до мами, хай тато і мама. Я вже зрослий. Мені робити вибір, але мені треба ваше батьківське благословення. Я хочу женитися. Я полюбив Аню. Добра вона, хороша вона. Але мені треба ваше батьківське благословення. І тато з мамою каже, синок, благословляємо. Молодіж, дорога, вчіться, як правильно поступати. Батьківське благословення велику роль грає в житті вашому. Часто молоді кажуть, а що, мені головне, щоб пастор помолився за мене. Благослови мене, руки поклав. Пам'ятайте, сьогодні, коли будуть молитися, перші батьки, пастор тільки останній. Але батьки будуть перші. Дуже важливо зніскати благовоління в очах батьків своїх. Розположити їхнє серце, що не просто скрипя душою, ну що ж, немає вибору, мушу. А щоб дійсно відкрити серце, благословили, добрий мій синок, добра моя донька, благословляємо, хай вас Бог благословить. Тому я звертаюся до батьків, брат Льоня, сестра Галя, будь ласка, підніміться. Коли ваш син Микола сказав про те, що жениться хоче, Аню полюбив, розумієте ви, що це від Господа прийшло, і чи готові ви благословити вашого сина? Дякую. Сідайте, будь ласка. Сестра Лена, коли ваша дочка Аня сказала вам про те, що вона хоче заміж виходити, полюбила Миколу, хоче бути її, його спутницею, його дружиною, розумієте ви, що це від Господа прийшло, чи готові благословляти? Благословляєте. А ваш чоловік так само, його немає тут. Благословляє теж він. Знає він все. Я думаю, що буде бачити на онлайн. Хорошо, сідайте, дякую. Батьки благословляють. Це є фундамент. І тому ми будемо молитися, щоб їх Бог теж благословив. Я не буду сьогодні дуже довго розповсюджуватися, але на основанні цього вірша ми сьогодні трошки коротко поговоримо. Як я вже казав, 16 розділ, 1 Коринфянам, 14 вірші. Более всего, більше всього, облікитесь в любов, яка є совокупність совершенства. Перше всього треба любити. Любити. Микола, не так, як, знаєте, любив один чоловік. Два євреї їхали в поїзді. І один із них їв рибку, так вкусно каїв, а косточки відкладав. А другий так дивиться на нього пильно. Каже, що дивишся, що не бачиш, що я люблю рибу?
Ні, ти не рибу любиш, ти желудочок свій любиш. А рибку ти з'їв. Якби ти робив рибку, ти купив би акваріума. І там люби не словом язиком, но ділом і істиною. Докажите на ділі. Люби Аню, будь ласка, ціни нею. Дорожі, вона тобі дана на всі дні твого життя. Ви знаєте, як апостол Петро каже, щоб любив, чи апостол Павло в своєму посланні? Петро говорить, і апостол Павло. Дивися, каже. Мужья, любите свою жонку, Христос возлюбил церкву и предал себя за нее, чтобы освятить ее, очистить баню водную посредством слова, чтобы представить ее себе славную церковью, не имеющей пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы она была свята и непорочна. Так должны мужья любить свою жонку, как свои тела. Любящий свою жену, любит самого себя. Ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь, церкву. Любити Христос церкву. Ти знаєш, як Христос пролюбив церкву, Микола? Знаєш, да? Поставив небеса, прийшов на цю землю, життя своє віддав, положив за церкву. І не тоді, коли вона була прекрасна, Слово, а полюбив нас тоді, коли ми були грішниками. І освятив нас, і очистив нас, і омив нас, і представив перед Отцем Небесним. Твоя задача освящати твою дружину, благословляти її, молитися за неї, прийняти її такою, яка вона є. Так і Христос полюбив церкву. Бо як само себе, любиш себе, треба любити свою дружину. Ви знаєте, казав один молодий чоловік, хай вона підкоряється мені, так як церква повинна підкорятися Христу, тоді я буду її любити. Ти вже не маєш більше вибору, Микола, ти мав вибору до свадьби, до цього дня. А сьогодні ти маєш любити її таку, яка вона є, і поважати її. Звісно, Аня повинна підкорятися своєму чоловікові. Ми будемо говорити для Ані, будемо читати. Як Аня має поступати, повинуватися, так Слово Боже, дивися, Ефесянам каже, «Жони, повинуйте своїм мужям, як Господу, тому що муж є глава жени, як і Христос, глава церкви, і Он же спаситель тіла. Но як церкву повинується Христу, так і жони своїм мужям во всьому». Але це для жінки, Микола, це для неї, і вона це розуміти має. І вона має напрягати свій слух, запам'ятати своє слово. Бо так часто чоловік пам'ятає слово жінки, а жінка слово чоловіка пам'ятає. Ні-ні. В той момент, коли говориться до тебе, Аня, Микола, ти можеш розслабитися. Добре? Можеш крепко не вникати. Це для Ані сказано. А тоді, коли говориться Миколи, Аня, можеш розслабитися. Хорошо, крепко не вникати. Бо так часто упрекаєте до одного. А ти чуєш? А ти пам'ятаєш, що твій пастор казав? Маємо своє пам'ятати. І коли ви так будете робити, ще раз кажу, задача наша – працювати з собою, розвивати свій собственний характер і прислабити до характера ближнього. Ви не зможете поміняти до одного. Казав колись молодий чоловік, коли я дивився свою жінку до свадьби, як бачив через телескоп. Та після свадьби побачив через мікроскоп. І так воно буде, Микола. Бачиш сьогодні негативне в Ані? Бачиш щось, ні? Ні. Невеста, прекрасна для тебе. Але прийде час після свадьби, ти побачиш. Ми не є ангели. Аня, ти бачиш негативне сьогодні, Миколи? Теж не бачиш, да? Прийде час після свадьби, щось побачиш. Коли життя буде, коли будете меблі купляти, буде так, як в одній сім'ї, ка прийшов каже, один браток, а там пусто в залі. Каже, чому каже, меблі немає, 5 років вже живете, дім купили. А й каже, не можемо каже, зійтися каже, з вкусами. Я люблю один вкус, а вона другий. І так 5 років, поки рішили пожити. От так. Ви знаєте, все буває в житті. Це закономірні речі. І треба уступати. І треба десь так чоловіку уступати. Хоча божественний принцип, божественний порядок, він має соблюдатися. Пам'ятай, Аня, так Слово Боже, ми читаємо Коринфянам, 11 розділ, 3 віршика. Хочу, щоб ви знали, що всякому мужу глава Христос. Чуєш, Микола, у тебе є глава Христос. Жені глава муж, а Христу глава Бог. І коли цей божественний порядок соблюдається, тоді каже, в сім'ї буде Господь перебувати. Господь не буде порушити свого слова. І того помни, ти маєш підкоряти своєму чоловікові. Ти маєш поважати його. Ти маєш піднімати авторитет його. Ніхто так не підніме авторитет свого чоловіка, як це зробить жінка. І ти це можеш зробити, Аня. І ніхто так не опустить авторитет свого чоловіка, як це може зробити жінка. Соломон каже, що мудра жена устроїть дом, нерозумна своїми руками розрушить. Будь мудрою жінкою, устрояй дом, устрояй. Тому що жінка отака хрупка, худенька вроді, тендітненька, але великий потенціал має. Може зруйнувати дім, а може устроїти. Устрояй дім. Микола, твоя задача шерсткою – любити, поважати, не словом язиком даже, а ділом і істиною. Коли вночі, як дасть Бог, дітей для вас, і треба підмінити дружину, сказати, дорогенька, лягай, поспи, я погляджу, я поколишу. Отдихай, я піду, дай пересипередіну.
Це для мене не є важко. Тобто доказати це на ділі. Доказати. Дорогенька, йди відпочинь десь, поїдь десь, а я побуду в сім'ї вдома. Чоловік має доказати, йди відпочинь, а я посуду помию. Оце є доказательство не словом язиком, а ділом і істиною. Так само, коли ти, Аня, ти маєш поважати, любити свого чоловіка, піднімати авторитет, ніколи нічого негативно не казати при людях, а навпаки хвалити, в мене добрий чоловік. Ти маєш створити такий уют, щоб чоловік не їхав десь з роботи до друзів, до тата, до мами. Ну, хоча батьки на Україні далеко, а так буває інколи. Їду десь кудись, на рибалку, аби тільки не додому. Создай такі условия, щоб чоловік спішив перше все додому, а потім з благословенням жінки або разом з нею їхали десь в гості. Хорошо? І тебе багато залежить. Хай Бог тобі допоможе і благословить. Читає ще апостол Петро, пише так, дивіться. Так же і ви, жони, повинуйте своїм мужям, щоб ті із них, які не покоряються слову, життям жон своїх без слова приобретаємо були. Когда увидите ваше чистое, богобоязненное житье, да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или наряды в одежде, но сокровенное сердце человек, нетленной красоте, кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом. Жены, повинуйтесь своим мужам, и апостол Петро каже. Не тому, что так Саша говорит вам, бо в нього є жінка. Ні, тому що так Слово Боже каже. Слово Боже каже, жони, повинуйтесь своим мужам, чтобы те из них, которые не покоряются Слову. Буває так, що чоловіки неправильно поступають. Коли бувають чоловіки невіруючі, жінка своєю поведінкою, християнським життям своїм може покорити свого чоловіка. Без слова. Не треба його піляти завжди. Але своєю життям, поведінкою надбає чоловіка для Господа, ну і для себе. Да буде украшенням вашим. І далі апостол Петро вказує на внешню красоту. Внешня або наружня красота є короткочасна красота. Прийде час, поміняєтесь. І будете молодими, але вже не такими. Хай Бог поможе вам мати внутрішню красоту. Я теж так само, внутрі ще молодий, але глянув паспорт вже не той. Колись такі, ну, ми кальчики всі були такі, чорне волосся, сьогодні гляну, вже біле. Міняється внешність наша, і ваша буде мінятися. Але саме головне, коли буде внутрішня красота, коли між вами буде любов, тоді до глибокої старості, скільки Бог назвав вам, ви будете любити, цінити і благословляти. Так що, Аня, візьми це до уваги. Внутрішня красота, вона ценить Бога. Ми читаємо 44-й псалом, каже, «Слиши, щирі, смотри, ібо цар желає твоєї красоти. Вся слава щирі цара внутрі, отам, внутрі. Вся красота там, вся слава її. Хай Бог поможе тобі так само бути доброю, любити, поважати, цінити своїм чоловіком. Старайтеся нічого поганого не виносити з свого дому. Старайтеся так само навчитися шерстко прощати і просити прощення. Старайтеся, щоб у вас ніколи в вашій сім'ї не було егоїзму, аби то мені було добре. Запам'ятайте, я казав, любов має бути в центрі вашої сім'ї, основанням вашої сім'ї. Є величезна різниця між похотю і любов'ю, між влюбленістю і любов'ю. Влюбленість проходить дуже швидко. Сьогодні у вас влюбленість, вона пройде. Але далі має бути любов, вона має виростати, вона не має умалятися. Похоть, яка собі хоче, себе задовольняє, а любов свого ближнього. Любов би моєму ближньому було добре. Аня старається, аби Колі було добре, аби його задовольнити. Коля старається, аби Ані було добре. Це робить любов. Щоб між вами була настояща любов. Бережи вас Бог від егоїзму. Егоїзм розрушає сім'ю, коли кожен заботиться за себе, кожен старається собі. Хай Бог тому допоможе і благословить. Старайтеся так поступати, щоб практично бути разом. Десь їдете в гості до когось – разом. На весілля – разом. Запрошуєте на день народження – разом їдьте. Батьки відвідати – разом. Не забувайте, що у вас є батьки. Задзвоніть до них частіше. Хорошо? І приймайте батьків, як своїх батьків. Я звертаюся до тебе, брат Микола. Чи готовий ти свою Аню любити, цінити, захищати її? Вдруг десь хтось буде сказати погане слово, ти маєш її захистити, навпаки. Бути вірним для неї всі дні твого життя. Яка б вона не була, зміниться її внешність. Коли вона повна сили, енергії, здоров'я має, не дай Бог десь захворіє, але далі ухажувати, любити її, цінити. Бо буває інколи так, міняється внешність, все, вже чоловік починає дивитися на других. Вже вони так її не любить, не цінить, любити її. Якщо ти готовий, брат Микола, скажи своє слово «да». Аня, чи готова ти так само поважати свого чоловіка, піднімати його авторитет? Бути мудрою, як була мудра Авігея,
І коли ми читаємо Слово Боже, Авігея защитила весь дім свій. Тоді, коли Давид з військом йшов, щоб істребити весь дім Навала, Авігея вийшла зустрічу йому, взяла вину на себе, каже, прості вину раби твоєї. По суті, її вини там не було. Але мудра жінка, дивіться, збудувала дім, вона защитила весь свій дім, всю їхню сім'ю. І там, будь такою мудрою. Щодо, поважати так само, розуміти, що він є глава, Богом поставлений, і підкорятися йому во всьому. Люблю казати, крім гріха. Якщо, не дай Бог, буде тебе толкати гріх, тоді скажеш йому, дорогенький мій, люблю тебе, ціню тобою, буду ухажувати за тобою, буду вірна тобі, але від Бога і змінити не можу. Проти Бога не піду, проти Слова Божого. В такому случаї маєте допомагати до одному. Що не було так, як було в Анані з Сафірою, коли двоє согласилися на гріх, і двоє загинули. Нічого не спасло. А якби Сафіра сказала, дорогенький мій, що ти задумав в своєму серці? Ти хочеш неправду сказати Святому Духові? Вона не може любого нас спасла. Тобто в тому питанні ти маєш підказувати. Мудра жінка знає, як це зробити. Не сказати, ах, ти в мене нічого не вмієш, ти нічого не розумієш, ти не знаєш, от треба так, як я. Це неправильний підхід. А сказати, дорогенький мій, а можливо, так було б краще? А можливо, взяти молотка в праву руку, поміняти його? А можливо, треба по-другому трошки? Нормально, хорошо підказати. Це нормально. Аня, готова ти? Любити, поважати, підкорятися свого чоловіка, піднімати його авторитет і бути вірною для нього всі дні його життя. Якщо да, скажи своє слово так. Будь ласка, дайте дружки квіти, дайте друг другу праві руки і хрести заспівають псалом. Будь ласка, група. Дайте друг другу праві руки. Друг другу отныне вдвоем озаренные счастьем пойдете вы вместе удалек перед вами и будут на нем и шипы и цветы и разлуки и встречи лег перед вами и будут на нем и шипы, и цветы, и разлуки, и встречи. Не теряйте тепло нежных ласковых рук. То, что Бог сочетал, пусть никто не разлучит. Берегите любовь от страданий мук, если небо закроют коварные тучи. Берегите любовь от страданий мук, если небо закроют коварные тучи. Друг другу такие слова, от которых на сердце тревога растает. В мире зла и греха не хватает тепла, исцелительных слов и любви не хватает. И греха не хватает тепла, исцелительных слов и любви не хватает. Можете опустити руки. Добре, читаю один псалом і йдемо до молитви. То 27-й псалом. Ходящий путями Його, ти будеш їсти трудом рук твоїх. Блажен ти, і благо тебе. Жена твоя, як плодовита лоза в домі твоєму. Синов'я твої, як масличні ветви вокруг трапези твоєї. Так благословиться чоловік, боящийся Господа.
Благослови тебя Господь Сиона, и увидишь благоденствие Иерусалима в последней жизни твоей. Увидишь сыновей и сыновей твоих мир на Израиля. Так благословляю Бог семью Богобийну, чтобы боялися Господа. Блажен всякий, боясь Господа. Любишь закон Его. Ты будешь есть трудов твоих. Блажен ты и благо тебе. Жена твоя, как плодовитая лоза в доме твоем. Сыновья вокруг трапезы. То есть вся семья в сборе. Побачь сыновей и сыновей твоих мир на Израиля. Даже внуки своих, коли життя продовжиться. Бог благословляє сім'ю. Але саме головне, блажен муж, боящийся Господа. Майте Божий страх, бійтеся гріха, гріх розрушає сім'ю. Але дайте місце для Ісуса, для Господа. Там, де Ісус, там радість, там мир, там щастя і там благословення Боже. Ми будемо йти до молитви, будемо молитися, будемо просити Божого благословення. Це важливий момент. Ми запрошені не просто подивитися на молодих, побути на піру. Ми запрошені звершити молитву. Щиро за їх помолитися, щоб їх трясти, благословив Бог. Порядок молитви буде. Молоді прикладають коліна, помолиться невеста, потім жених, мама невести, мама і тато жениха Миколи. Тоді ми всі помолимося, і ми з братом Володією Монічом звершимо молитву покладання в рук священства. Давайте ми зараз всі встанемо наші ноги, молоді прикладають коліна, візьміть, дружки, мікрофон, будь ласка. Боже, я благодарю тебя за это. Боже, я благодарю тебя за этот день. Я благодарю, что ты. Что ты меня полюбила. Что ты за меня пострадал, Боже. Я благодарю, что ты на Голгофе был за меня, Христос. И твои страдания, Боже, сроднили нас. Я благодарю тебя и славлю, Христос. За всю любовь твою, Христос, ко мне. Я благодарю тебя, что ты мне подарил прекрасную, Господь, семью. Я благодарю тебя за папу моего, я благодарю тебя за маму, за моих братьев и сестер. Я благодарю тебя, Христос. Я благодарю, что ты всю жизнь вел меня по своему пути, Отец. Никогда не оставлял меня, Христос. В самые трудные времена ты был со мной, Отец. Ты выводил меня, Христос, я благодарю тебя, когда я запуталась в своих путях. Я благодарю тебя за великую любовь, Христос, ко мне. Я благодарю за все милости в моей жизни, Отец. Я благодарю тебя, Христос, за церковь, Господь, за то, что я выросла в христианской семье, Христос. Я благодарю тебя за родителей, которые научили меня любить тебя, Отец. Я благодарю за все радости в моей жизни, Христос. Их так много было, Отец. Благодарю тебя за пищу, которую ты даруешь нам, Господь. Благодарю за одежду, Боже, за работу, за все, что ты, Господь. Ты благословил меня во всем, Боже. Благодарю, что все мои мечты ты исполнил, Боже. О чем я мечтала, Отец? Я благодарю тебя, Христос, за этот прекрасный день, Отец. Особо благодарю тебя, Боже, за Миколу, Отец, что послал меня в жизни, Боже, что наполнил радостью мою жизнь, Христос, что с ним я забыла все боли, Отец,
Все, что не так было, Боже, Он, Господь, дарует мне радость в сердце. Благодарю Тебя, Отец, за Него, Христос. Благодарю Тебя, Отец. Славлю Тебя, Отец. Боже, где нарушала волю Твою, прости, Отец. Где не так поступала, не так говорила, Отец. Кого обижала, прости, Христос. Прошу, Иисус. Я прошу Тебя, Боже, благослови нашу жизнь, Отец. Благослови Твоим благословением, Христос. Да мы ходили в страхе пред Тобой, Отец, святости, непорочности. Я прошу Тебя, Отец, пожалуйста, помоги нам, Отец. Дабы была наша жизнь, Боже, наполнена Тобою, Христос. Благослови нас с детками, Христос. Я прошу Тебя, Отец, благослови. Дабы смотрели, чтобы они смотрели на нас, Боже, и мы были примерами для них. Чтобы ни одно дитя не ушло в мир, Христос, чтобы все были посвящены Тебе, Отец. Чтобы все служили Тебе, прошу Тебя, Христос. Благослови, Отец, здоровье в нас, Христос, чтобы мы трудились для Тебя, Боже, чтобы мы плоды собирали туда, в небо, Отец, я прошу Тебя. Благослови нас, Отец, уважать друг друга. Дай мне мудрости, Отец, помоги мне уважать Его. Миколу благослови, Христос, чтобы я Его ценила, Боже, любила Его всем сердцем, Отец. Помоги мне служить Тебе правильно, Боже. Я молю Тебя, Отец. И еще раз очень благодарю за всех моих друзей, которые пришли сюда. За то, что Ты, Господь, благословил, что моя родня, она прилетела, хоть это было невозможно, Отец, с одной стороны. Я благодарю Тебя, Иисус, за этот день, Боже. Я велико славлю Тебя, Отец. Тебе за все слава, Отец, Дух Святой. Боже вічний, я пристав перед лицем Твоїм, Боже, не сам, Господь. Саню, Ісус, це подарок від Тебе, Господь. Я дякую, Ісус, за неї Тобі, Ісус. Боже, благослови, Ісус, цей день, Боже, дарований Тобою, Господь. Природа говорить, Господь, що Ти нас любиш. Господь, я дякую Тобі за цей день, що він в моєму житті, Господі. Боже, я дякую Тобі за хліб, за воду, за одежу, за мирне небо, свободу над нашими головами, Боже. Не зриваються снаряди, не свистять кулі. Я дякую Тобі, Боже, що ми так можемо мирно, спокійно просити в Тебе благословення на все своє життя, Господі. Я дякую Тобі, Боже, за батьків, які Ти дарував для мене, Боже. Вони були для мене благословенням, Боже. Недоспані ночі, Господі, скільки, Боже, було, Господі. В нас багато в сім'ї, але ми не голодували, Господь. Я дякую Тобі, Боже, за батьків. Воздай їм сторицю, Ісус. Боже, я ніколи не був голодний. Хоча б нам казали, що ми розводимо нищету, татові, Ісус. Але дякую за батьків, що навчили, Боже, робити, навчили заробляти, Господі, що привели до церкви. Я дякую Тобі, Ісус, за це, що я в церкві, не де інше, Господі. Прошу благословення на своє життя, Господі, Санію, Господі. Благослови нас. Благослови нас дітками, Ісус. Скільки Ти даруєш нам діток, дай Боже, щоб вони були всі з Тобою в небі. Боже, я прошу, щоб Ти благословив діток, Господі, щоб вони народились повноцінні, здорові, Боже. Ісус, хай милість Твоя не відійде від дому нашого, Господі.
Алілуя тобі, Ісус, за все. Я дякую за гостей, які прийшли, Господі, розділити радість з нами, Боже. Я дякую тобі, Ісус, що ти благословляв мене до цього часу, Господі. Благослови наше це сімейне життя, Господі. Коли буде трудно, Господі, нахили своє вухо до нас, Боже. Дай, Боже, бачити сирот і вдів, Господі, які нуждаються допомагати, Боже, щоб я мав силу заробляти гроші, Господі. Боже, йде нескрутний час, Боже. Я дякую тобі, що ти благословляв нас до цього часу, Боже. Благослови нас надалі, Господи. Я не по цій дорозі ще не йшов, Господи. Проведи, Господи, я поручаю все своє життя в твої руки, надійні руки, Боже. Керуй ти, як тобі до вподоби, Боже. Приведи нас з Анею і з нашими дітками, які ти нас даруєш до неба. Боже, щоб наш вогонь, він не згорав, Господі. Наші молитви дай, щоб були, як фіміам, Боже, перед тобою. Ти будь прославний, Боже, благослови цей день надалі, Господі. Я поручаю твої святі руки. Бог Отець і Дух Святий. Амінь. Боже, я славлю Тебя, мой великий Бог. Я благодарю Тебя, Господи, что Ты даровал такую возможность, Боже. Я не должна была быть на этом месте, Господи, но Ты, Боже, подарил мне эту возможность, Господи. Я славлю Тебя и величаю, мой великий Господь. Как часто, Боже, Ты укрепляешь, утешаешь, Боже. Ты даешь, Господи, эти чудеса в жизни, Господи, которые, Боже, проводят в эти трудные, Господи, времена. А Ты, Господи, приходишь, Боже, и своими чудесами, Боже, проводишь и идешь вперед, Господь. Я славлю Тебя и величаю, Бог мой, за всех детей, которых Ты даровал, Боже. Я благодарю Тебя, Боже мой, за еще за одного сына, Боже. Я славлю Тебя, мой великий Господь, что семья моя увеличивается, Боже. Я благодарю Тебя, Господи, и прошу Тебя, благослови моих детей, Боже. Благослови их, Господи, Боже мой, чтобы они, Боже, всегда были Тебе верные, чтобы они горели для Тебя, Бог мой. Чтобы всегда во всех, Господи, ситуациях жизни, Боже, они всегда взывали к Тебе, Боже, оставались Тебе верными, Господи. Чтобы они жили так, чтобы Тебе, Боже, было радостно смотреть на них, Господи. Благослови их, Бог мой, обильным благословением, Боже. Я прошу Тебя, мой великий Бог, благослови их детьми, Господи, здоровыми и чудными, Боже. И они, чтобы были здоровы, Господь, если, Боже, есть на то воля Твоя, если есть, Господи, во всем, Боже, это Твое устройство, Боже. Благослови, Господь, даруй им, Боже мой, возможность, Господи, всегда служить Тебе верно, Бог мой. Помоги им везде и повсюду, Боже, проводи их, Господи. Благослови детей, чтобы их не, Господи, огонь любви, который загорелся в них, Боже, он, Господи, никогда не затухал, а только разгорался, Господи, чтобы они любили друг дружку, уважали, почитали, Боже, чтобы они, Господи, снисходили друг к другу, Господи, чтобы они ценили и берегли друг друга, Господи, я прошу Тебя, великий Бог, благослови, чтобы их не семья, она была крепкая, Господи. Я молю Тебя, чтобы никакие бури, невзгоды, Боже, ничто не могло, Боже, их пошатнуть, Господь. Храни и береги их, Господи, чтобы их не корабль, он четко плыл, Господи, к Тебе, мой Иисус. Благослови, мой великий Бог, я славлю Тебя, Отец мой. Я величаю Тебя, мой Господь, я прославляю Тебя, Бог мой, за этот день. Я так его ждала, Господь, и Ты подарил, Боже, этот день, Бог мой. Славлю Тебя, великий Господь, хвала Тебе, мой чудный Бог. За все Тебя, Боже, благодарю и славлю, Господи. Господи, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Боже вічний, перед лице Твоє прийшла я сьогодні в цей день дім молитви, Боже, просити і дякувати Тебе, Боже святий, за те, що Ти нас любиш, оберігаєш і не оставляєш, за те, що Ти обновив милість Твою на цей денечок, Господі, і вона з нами, Боже, ми благословені Тобою, Боже святий, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, що Ти допомагав нам до цього часу, Боже, що я маю сім'ю, маю діток, Боже, і вони всі з Тобою, Боже, це Твоя заслуга, не наша, Ти допомагав нам їх, Боже, вести, Господі, і годувати, Боже,
Ти наш врач і зцілитель, Боже, Ісус, і в цей день, Боже, ти бачиш, Господи, причину, чого ми сьогодні тут. Ти бачиш мого сина, Господи, я прийшла молитись за нього в цей день молитви, Боже, в цей час молю тебе, Господи, благослови його. Благослови його здоров'ям, благослови його діткам і достатком, дай йому любов і милість твою. Господи, Боже, він вже не сам, він із дружиною, Боже, благослови їх. Пошли їм, Боже, страх твій Господній, даби він супроводжав їх скрізь, Господи. А страхом твоїм, Боже, прийде мудрість до їх, Господи. Я тебе умоляю, Ісус, не остав їх, не остав їх, Господи. І в дні нещастя, і в дні, Господи, радості, будь з ними, зроби їх мудрими, Боже святий, щоб вони боялися грішити, Господи, скрізь, щоб вони були твоїми, Боже, щоб вони були взірцевою сім'єю, Господи. Ти почув їх молитви, я віру, вони нуждаються в тобі зараз, і вони завжди будуть нуждатися, це як кожна людина на землі. Боже, будь нашою опорою, Господі, і їхньою, Господі, не остав. Не остав, Господі, поможи нам Аню прийняти як дочку, Господі, поможи. Допоможи з твоєю допомогою, Боже, ми пройдемо все, в нас збільшується родина. Ісус, допоможи нам в всіх случаях житті, Боже, бути з тобою і ждати від тебе поради. Господи, просим тебе, Боже, цей деньочок, який ти благословив з самого ранечку, благослови до кінця. Ми дякуємо за друзів. Боже, дякуємо тобі, Боже милосердний. І цей день благослови те друге служіння, цей пір, який буде, цей обід. Благослови там нас, Господи. А ми весь час будемо тебе славити і дякувати тебе за всі твої щедроти і милості. Будь прославлений, возвеличений, великий, премудрий Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Господь і Бог мій, Батько Небесний, коли я став сьогодні рано, я побачив, сонечко зійшло над моєю головою, а ти колись сказав, через Дух Святий, коли сонце зайде над вами, це милость твоя. Господи, я дякую тобі за твою милость, дякую тобі за твою заботу. Дякую тобі, Боже, за те, що ти дав мені награду таку велику, Господи, слава тобі. Я хотів би, Боже, милосердний сьогодні просити більш тебе, як дякувати, хоча я повинен тобі дякувати, але особливо цей день я хочу тебе просити твого отцовського благословення, Господи. Як я сказав, ти дав нам дуже велику награду. Господи, я того недостойний, Ісус, милостенний, тому я прошу тебе, молю. Господь, я хотів би, Боже, щоб мої сини своїми дружинами, так само досі своїми чоловіками, моїми онуками, їхніми дітками, почули від тебе благословенні слова, коли прийде той час, коли ти скажеш, ведіте благословенний, і наслідуйте царство, готовлене вам осоздання міра. Боже, я їх довірив, коли вони ще були маленькі. Боже, вся церква молилась за них. Ісус, я тобі їх довірив, їхні душі, Господи. Боже, дай їх всіх бачити у вічності, у них твоїх, Господи. І тому, Отець Небесний, я приставши перед тобою, Господи, ти завжди благословляв нас до цих пір. І прошу далі, Господи, благослови Миколу, благослови Аню, Ісус, милосердний. Благослови їх, Господи, сторицею, як казав Господь, милосердний, дочка халєва, істочниками верхніми і нижніми, благослови їх, Господи, одруси небесні тука землі. Дай їм теж награду, Господи, діточок Ісус. Благослови їх, Господи, щоб ніяка, Господи, немощ Ісус в їх удалилася. Не було їх ніяких хвороб, Боже.
Благослови, щоб вони були здоровими, повноцінними, були християнами, щоб вони завжди бачили, Господи, странників і пришельців, бідного і нищого, Господи, щоб завжди їхній дім був відкритий для них. Боже, благослови, Господь, і сохрани, і яви лице своє, Господи, милостине, і даруй їм мир. Боже, я прошу, молю Тебе, Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я і моя дружина, Господи, і сваха, і сват, котрий нема сьогодні нас, ми благословляємо іменем Ісуса їх, Господи, Ти благослови, не відійми руки, коли брат Саша положить їх на їх руки. Ти, Господь, по тим рукам положи свої руки і благослови, Ісус, милосердний, що вони до самої глибокої старості були разом, Господи. Ісус, благослови, я прошу Тебе в ім'я Христа Ісуса, нехай милість Твоя буде над ними, Боже. Нехай вони будуть завжди, Господи, головою, а не хвостом. Хай завжди вони будуть на висоті, а не на низу, Господи. І ще, нехай Дух Святий їх навчає, наставляє, Боже, милосердне, щоб вони іслідували Писання, як Господи, тому що воно свідкує про Тебе, щоб мали життя вічне. Боже, благослови, щоб на самому першому місці був Ти, Господь, щоб вони Тебе полюбили всією силою, всією крепостю, всім понімаєм Тебе. А коли вони будуть любити Тебе, вони будуть любити друг друга. Благослови, Отець Небесний, я дякую за Миколу, Боже милостивий. Я так стояв, тобі розсуждав, думав. Коли він був маленьким, ще, Господи, він мене дуже налякав, Ісус милостивий, на сьогодні я дуже радий в тому, що він має, Господи, дружину, Ісус. Благослови. Я як батько, Господи, сам немощний, я благословляю їх, Господи, на все життя. І як я повторюсь ще раз, до самої глибокої старості, що вони, Господи, любили друг друга. Ісус, поможи, благослови, Ісус, милосердний, я Тебе прошу, батько, в ім'я Ісуса Христа, а Ти будь во всьому прославлений, возвеличений, тому що Ти достойний слави, премудрий, невидимий, нетленний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сейчас Бог говорить до Мойсея, сказав, що Мойсей передав це пресвященнику Аарону благословляти синів ізраїльських такими словами. І сказав Господь Мойсею, говоря, скажи Аарону і синам його, так благословляйте синов Ізраїля, говоря їм, да благословить тебя Господь і сохранить тебя, да презрит на тебя Господь светлым лицем своим и помилует тебя, да обратит Господь лице свое на тебя, и даст тебе мир. Так пусть призывает имя мое на сынов Израилевых, и я благословлю их. Дорогие мои, давайте мы завершим такую молитву. Благословимо наши друзья, чтобы они были благословенны и счастливы. Молимся, и мы с братом Володимиром положим руки свои и завершим молитву покладанием рук священства. Молимся. Аллилуйя тебе, Иисус наш, Ава, Отче, Ава, Отче, благослови наш Бог, благослови на Твоя стебе, Иисус. Ты даровал нам жизнь, Господь. Аллилуйя тебе, Иисус наш, Ты даровал життя этих молодых людей, Господь. А сегодня Ты их поеднуешь, ибо имя Иисус. Ава, Отче, Рава, Лалури, Айс, Кривиди, благослови наш Бог. Владико неба і землі, ми як діти Твої, наслідя Твоє, Господь, ми радуємося Твоїм іменем, що Ти дарував нам життя. Слава Тобі, Отець. І нині призиваємо Твоє благословення на цю молоду пару, яку поєднав Ти, не людина, Ісус. І при тому призиваємо Твоє благословення, Отець. Ми віддаємо їх в руки Твої і знаємо, що з руки Твої ніхто похитити не може, Отець. Призиваю Твоє благословення з висоти небес, від роси небесної, від тука землі. Благословляє, благослови, Господь. Благослови цю сім'ю здоров'ям, Господь. Благослови цю сім'ю дітками, і нехай вони родяться повноцінними, здоровими, Господь. І нехай вони в житті своєму бачать їх спасенними в домі Твоєму, перед лицем Твоїм, Отець. Я прошу в Тебе благословити цю сім'ю фінансами, Господь, щоб вони мали хліб і до хліба, щоб їхня рука була щедра в дірі Твоєму.
Господи, прошу в тебе, наділи цю сім'ю любов'ю, і нехай вона не згасає, але з кожним днем нехай умножається, щоб вони любили і були прикладом серед народа твого, Господь. В покорі друг другу любили тебе і справу твою, Отець. Ми не знаємо, яке життя перед ними, Господь, але довіряємо тобі, а знаємо, що з твоєї руки ніхто похитить не може. Боже, я благаю в тебе, дай їм жажду слова твого і присутствия в домі твоєму, щоб вони завжди предстояли перед лицем твоїм і черпали звідти силу і натхнення. Я прошу в тебе, Господь, коли ми не будемо бачити друг друга, Господь, благословляй. Нехай дім їх буде благословений. Все це ми просимо в твоє ім'я і для слави твоєї, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ми благословляємо брата Миколу і сестру Аню на їхнє спільне совмісне життя, Боже, даш. Наша молитва до Тебе, Ісус, благослови брата Миколу і главу сім'ї. Як священника в своєму домі, Господь, Тарі Бог, Тарі благослови, як доброго чоловіка, люблячого свою дружину. Благослови Аню, Господь, як добру дружину, Господь, Тарі Бог, Тарі. Благослови, Господь, як помічницю для брата Миколу, Ісус, дорогий. Хай в їхньому домі завжди буде мир, взаєморозуміння. Хай любов Тебе панує, Господь, хай перше місце займаєш Ти, наш Господь. Щоб не мали страх Ті божественні, любили Тебе всім своїм серцем, всією душею, всією крепості, всім розумінням. І любили друг друга, Господь, Тарі Бог, Тож. Я прошу Твої, Ісус, дорогий. Благослови брата Миколи, Господь, Тарі Бог, давай здоров'я для нього, щоб міг працювати, заробляти, Господь, Тарі Бог, Тож. Щоб міг содержати сім'ю свою, Ісус, дорогий. Храни всяких хвороб, храни всяких вірусів, і всякої біди від передчасної розлуки, Господь, бережи. Благослови, Господь, брата, сестру Аню, Господь. Як добру, Господь, помічницю, маму. Хай родяться дітки, Господь, для Твоєї слави. На радість для них, Ісус, щоб ці дітки виростали добрими, послушними, здоровенькими, Господь. Хай в їхньому домі, Господь, Тарі Бог, Тож, має місце завжди, Господь, странник і Ісус, дорогий. Я прошу Тебе, Ісус, дорогий, благослови, Господь, будь з ними. Вони вступають на цю невідому для них ще дорогу, по якій вони ніколи ще не ходили. І тому йди з ними Ти, Господь, супроводжай їх, Господь, щоб ця сім'я була щільна, щаслива і благословена сім'я. Ми їх благословляємо іменем Твоїм, поручаємо Твої руки, під Твою охрану, Твою защиту і Твоє благословення. Там, де Ти, там радість, там мир, там щастя, Господь, там благословення, Ісус. За всі Твої милості, блага, прийми подяку від нас. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Добре, вставайте, будь ласка. Якщо є столик, щоб підписати документи, гляньте, там немає. Будь ласка, можете присісти на короткий час. Піднімайтеся, брат Микола, сестра Аня. Зараз вони підпишуть документи. Добре. Добре, Аня і Микола, декілька слів для вас. Пам'ятаю, з самого початку я казав, перше всього, що таке шлюб? Хто створив шлюб, Бог створив сім'ю. Господь творець сім'ї.
Ви маєте це розуміти. Біблія каже, що Бог створив Адама з праха земного, вдунув дихання життя і став чоловік душою живою. Поселив йому найкращому місці, в Едемському саді. Але прийшов такий час, коли Бог подивився, щось ще недосконало. Подивився Бог, як недобре бути Адаму одному. Коля, тобі було добре, в сім'ї твоїй, в родині твоїй, маєш багато братів, дружні були такі. Аня не переживає, це дружня сім'я, знаю. Коли ви зайдете в той свадібний зал і там почувствуєте уют, тепло, не жарко, це робота їхня, пащиків. Вони там великий труд склали. Навіть в моєму домі вони багато послужили, так що хай Бог благословить їх. Це добра сім'я, роботящі. Бог створив сім'ю, але подивився в свій час Бог, ні, щось не вистачає. Ні, не добре Адаму бути одному. Давай створимо помічника, відповідно йому. Прекрасну дружину створив. Пам'ятай, не з п'яти, не була п'ятою. Аня, і не з голови, щоб не була головою. З ребра, яке близько до серця. Бог створив дружину, привів її додому. І Адам проснувся і воскликнув. О, це моя кость від кості, це плоть від плоті, це моя дружина. Тому що взята від чоловіка. Наверно, Адам сам це зрозумів. Бог йому сказав його серце. І там Бог так рішив проблему одиночества. Слідуйте, хай Бог благословить вас, хай родяться дітки на славу Божу, вам на радість. Біблія каже, Бог їх благословив, Адама і Єву, і сказав, плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю. Приймайте діток, як від Господа. Це благословення Боже. Вот награда від Господа діти, наслідують його. Или наслідують від Господа діти, награда від нього плодчрева. Приймайте, хай Бог вас благословить. Ну і слідуйте, що ви разом спільно служили Богові. Не забувайте в собранні, хорошо? Якщо служили раніше, так само далі служіть. Бо так інколи буває. До весілля дивишся на сцені, буває, в хорі. Після весілля вже внизу тут. А ще пізніше проходить місяць вже в задні, на задній скам'янці. А через півроку дивишся, вже і церкви немає. Це неправильно. Служіть Господу, любіть Бога. О, трудіться для Господа, робіть щось для слави Божої. Хорошо? Ну і останнє, Бог створив сім'ю, щоб люди не блудили, не грішили. Тільки в ізбіжання блуда, щоб кожен мав свою жінку і кожна мала свого чоловіка. І тому старайтеся разом бути завжди, завжди поважайте один одного, любіть один одного і цініть. Хай вас Бог благословить. Візьміть, будь ласка, праві руки. Дайте подружки море. І тому я об'являю ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я об'являю відтепер. Брат Микола являється законним чоловіком для сестри Ані. Сестра Аня являється законною дружиною для брата Миколи. І так, Пащук, Микола і Аня. Так? І так, що Бог сочетав, чоловік дані розлучає. Поздравляю вас і бажаю вам Божого благословення. Поздравляю, Аня. Хай Бог благословить вас. Можете привітати один одного, вже як чоловік і жінка, якщо бажаєте. Як ви вже знаєте, хай Бог благословить вас. А далі вони будуть знають, як будуть вітатися там, де не для публіки. Так що Бог благословить. Батьки, будь ласка, приїдьте, ви перші привітаю так само. Вручаю вам сертифікат у меріч, це для вас. Пройдіть, будь ласка, батьки. До дітей я ще пару слов скажу, і ви привітаєте їх. Пройдіть до молодих, приходьте. Все одно вам треба прийти, поздравити їх, ви перші батьки. Ви родили дітей цих, переживали за їх, дбали за їхню долю. Думали, яка ж то судьба буде моєї доньки, тому що уїхала в Америку. Дивіться, Бог її благословив в Америці, не оставив її. Дав доброго чоловіка, не переживайте. Микола буде заботитися, буде благословляти свою дружину, цінити нею. Так само ви, батьки, які були на Україні і думали, переживали. Я завжди кажу так дітям. Ваші батьки за вас переживають. Ви уїхали в Америку, а вони там на Україні. Так що любіть Бога, цініть Господом, бійтеся гріха і служіть Богові. Будете служити Богу, Бог буде благословляти вашу сім'ю. Добре, станьте тут на хвилинку, добре. Сраляна, ви тоді станете біля доньки своєї, що добре, на хвилинку. Добре. Сестра Яна, ви готові Аню відпустити вже? Віддати в руки надійного чоловіка, да? Молитися далі, вже не вмішатися до їх, хай вони создають своє маленьке господарство самі.
Але благословляти, щось треба сказати, подзвонити до неї, до вас, коли-небудь Аня скаже: мамо, а скільки солі треба всипати в борщ? Скажіть, нормально це, нормально, да. Маєте хороші далі стосунки, приїжджайте в гості, так само, коли ви, і переїжджайте ж, навіть, якщо зможете, до Ані. Так що, добре, відпускаєте, да? Миколу приймаєте, як свого сина, свою сім'ю? Ви вже молилися, я чув. Добре. Брат Льоня, Страгаля, ви відпускаєте свого сина так само? Мусите, да? Аню приймаєте, як свою дочку? Брат Микола, добре, хто для тебе зараз? Аніна мама, як ти приймаєш її? Мама, так і приймай. Добре. Порог переступив, вже далі вдалекся. Аня, а це хто для тебе, батьки Коліни? Тато і мама, приймайте їх, так забудьте за їх, добре? Шануйте їх. Пощадь, дзвоніть до їх, запрошуйте в гості, хорошо? Хай Бог благословить вас. Добре, Боже вам благословення. Поздравляю вас теж. Добре, якщо маєте щось об'явити, брат Льоня, будь ласка, дай мікрофон, то об'явіть для людей, для всіх гостей. Ну, запрошуйте туди. Брати і сестри, і всі, можете хто присутні, пісню, будь ласка, поздравительно. Друзі, як Миколини, так само Аніни, ми вас, насамперед, звісно, ми вам дуже дякуємо. Я хотів би тако, навіть із вас всіх, два чоловіки, так би сказати, чуть почеркнути. Особливо там, де Микола працював, Алекс і Гена. Я Гену мало знав. Сьогодні я його перший раз бачив. Він дуже багато, як один, так другий, допомагає для нашої України, для наших захисників, там, де я приїжджаю. От, я вам дуже дякую, присею сьогодні з церквою. Спасибі вам. І всіх ми запрошуємо, як молодята, так само ми батьки, в другий зал для другого нашого служіння на обід. Хай вас Бог всіх благословить. Не будьте, як кажуть, як чужі, як свої. Спілкуйтесь друг з другом, щоб і для вас була радість, така, як для нас сьогодні. Дуже дякую вам за все. Божі благословення вам. Добре. Якщо маєте стафіруватися, а далі, хто бажає вже поздравити молодих, будь ласка, можете це зробити.